Сьогодні ми зібралися, педагогічний колектив, адміністрація та вчительський колектив, для спільного вирішення питання, щоб забезпечити безпечні умови в Буському опорному закладі загальної середньої освіти номер 1 Буської міської ради. Зібрались батьки, вчителі і адміністрація для того, щоб міський голова Ростислав Степанович Сліпець посприяв нам в тому, щоб швидше закінчився капітальний ремонт нашої захисної споруди і щоб наші батьки, щоб наші учні вчилися на очному форматі. Сподіваюся, що дане питання буде вирішене якомога найшвидше. Сьогодні ми зібралися тут, щоб поцікавитись, чому наші діти іменно з першої школи не можуть вийти на очне навчання. Нас, батьків, болить, як першачки мають вчитися на очному навчанні. Тому що коли я йду як мама на роботу, з моєю дитиною нема кому посидіти. Нас цікавить те питання, як порушені всі правила побудови бомбосховища. Це перше. Друге питання мене хвилює. Терміни, коли воно буде відкрите, відновлене і подане нам, як дітям, вчитись там. Третє питання мене дуже цікавить. За які кошти? Так як зараз, на даний час, відмито дуже багато коштів. Сьогодні батьки першої школи міста Буськ зібралися тут, в нашого мера, стосовно укриття. Там, де виділилися 3,5 мільйони гривень. Діти до школи не ходять, діти на онлайн-навчання. Вчителям важко, мега, батькам теж. Батьки роботи все просто підлаштовують під дітей і все інакше. Мер нам пообіцяв, що у вівторок 13:00 в Буську в першій школі буде засідання, там де буде відповідна комісія і від вівторка буде залежати доля школи, чи будуть діти вчитися на очному навчанні. Сьогодні вже відбулася друга зустріч з батьками дітей, які відвідують нас першу школу в місті Буські. Проблема в тому, що в нас проводився капітальний ремонт протирадіаційного укриття, яке на сьогоднішній день є вже на 99% готове, можна навіть сказати 99,9%. Але після того, як ми його закінчимо, ми майже вже закінчили, нам треба просто зробити акт обстеження комісійний, щоб нам МЧСники дали дозвіл, щоб діти перебували під час повітряної тривоги в даному приміщенні. Ну, документи, в принципі, ми вже всі зробили, нам просто треба буде зібрати комісію і вести в експлуатацію дане приміщення під сховище, під бомбосховище. Ну, я прекрасно розумію батьків, тому що батьки хочуть, щоб діти вчилися, тому що не тільки війна в нас привела на дистанційне навчання, а ще й до того був коронавірус. І навчання, яке є вдома, як я кажу, по телефону чи по комп'ютеру, то ніяке навчання, то всі прекрасно розуміють. Я також за те, щоб діти пішли до школи і вчилися, тому що вони знання мусять здобути. Тут нині батьки, ви чули, що там переважно ще батьки з різних класів, але дуже переживають батьки перших класів. Ну, я теж розумію, що перші, другі класи – це в той момент дають фундамент знань, принаймні вчать дітей читати і цифри, і рахувати. І ця база мусить бути в дітей, тому що якщо вони її опустять, то відповідно і далі їм буде трошки тяжкіше вчитися. Ну, батьки думають, що ми там нічого не робимо, чи ми, вірніше, навіть не то, що не робимо, що ми не хочемо, щоб діти вчилися. Ми дуже хочемо, у нас всі школи вчаться, тільки крім першої школи. Я надіюся, що ми то на другий тиждень вирішимо, і діти підуть до школи на стаціонарне навчання.